Останнім часом я відчуваю припливи, нерви, нестачу сил. Чула, що до усього можна звикнути, бо це звичайна менопауза, яка є у кожної жінки після 45. Але ж краще звикати до чогось більш приємного. Можливо, до бронзової засмаги та океанського бризу? Для того, щоб не звикати до припливів, я приймаю Менопейс. Фітоестрогени і бор у складі Менопейс сприяють зменшенню припливів. Магній та вітаміни групи Б допомагають впоратися зі стресом. Вітаміни з мінералами надають енергії на цілий день. Менопейс допоможе під час менопаузи.